Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це піжами чоловічі бренду Liberty. Є такі модельки літнього варіанту, шорти та футболка. Така моделька у нас буде розміру S. І така також літні. Такі шортики йдуть. Тут вони йдуть в упаковці. А ці упаковки у нас штани та кофта. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Такі штанці сірі з манжетами знизу. Така йде моделька. Вони йдуть досить з цікавими принтами та в смужку. І така моделька. Є в упаковках. Бетмени, Марвел. Їх матеріал переважно бавовна. Розміри у нас будуть від S до XL. Розміру S у нас буде 5 комплектів. Розміру M 8 комплектів. В розміру L та XL у нас буде по 3 комплекта в лоті. Загальна кількість лоті буде 19 комплектів. Вартість такого лоту 4400 гривень. Собівартість одного комплекту 232 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube-канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!